Так, что там, Димон, что хотелось сказать нашим постоянным глядачам, да? Да не їдьте в Канаду, тут пора. Ну, це ті, що тут... Це Димон сказав тим, що себе не вважають, да? Ну, або просто якимось. Сирий, ти дивися, куди знімаєш, а не ти куди йдеш. Ти дивися, куди дивишся, да? Да. Так от, короче... Все-таки интересна мысль в том, что немає русской речи, чтобы вы правильно понимали. Ни русской, ни украинской, ни суржика. Один наш. Да, один наш говір. Так что це пока що перше місце, де ми не почули русских. Ну, скромно наблюдаем за самолетиком.